Можливо, є ще щось, що могло б стати помічним як порада, коли ти бачиш, що всі інші жінки, люди бачать, що всі інші жінки з чоловіками, а чоловік, а вдома ще кран тече, і двері не зачиняються. А якщо в селі, то ще й дах посипався, і все хазяйство на жінці. Знаєш, зараз дуже багато в тіктоці, в інстаграмі ти бачиш, я хочу, щоб мій чоловік, хай він буде там ухилянтом, але він буде поруч зі мною, живий і з моїми дітьми. Це дуже смішно виглядає взагалі таке, коли ти от ідеш там по якомусь місту, і йдуть такі накачані, здорові чувачки, бородаті, у них ця бородка ідеально зроблена, тут все вибрито, там все, ці штанішечки такі облягаючі, він такий весь спортивний, огромний, ти такий сразу, блін, кулеметник. А він ніхто. Він цикло. Тому що коли ти дивишся йому в очі, і він дивиться в твої очі, він їх одразу відводить. Йому соромно дивитись тобі в очі. Тому що він чітко розуміє, хто ти. І він чітко розуміє, хто він. Вони там можуть казати, да, там мені пофіг, там, зато я живой буду. Але ніфіга, він коли остається один на один з собою, він чітко розуміє, хто він. І пройде час, і хтось з його друзів, а особливо з дівчат. Зараз дівчата дуже гострі на язик, правильні дівчата, я дуже таких поважаю. І коли до них підходять знайомитись, в мене от подружки такі траляки. Там, в воєнкоматі був, на ЗСУ донатиш. От. І вони сидять, бідолашні, на наворочених тачках, з навороченими своїми часами, з своїм баблом. Але повірте мені, наодинці вони чітко розуміють, хто вони. Вони сцикуни. А ти розумів, наскільки важко твоїй жінці щодня боятися за тебе? Щодня вірити в тебе, але боятися за тебе? У нас специфічні відносини з нею, тому я думаю, вона філософськи підходить до цього питання. Ну, я питала загалом не тільки ж про твою жінку, а загалом про всі те, жінки, що... Всі жінки бояться за своїх чоловіків. Ми також боїмося за своїх жінок, тому що ця війна, ракети літають кругом. І загинути в Києві, чи в Івано-Франківську, чи в Одесі можна точно так же, як і на війні. На війні все-таки вважається більше шансів. Ну, більше шансів, але якщо раніше до повномасштабки, ми от чітко розуміли, знаєш, все, ми отут воюємо, от там от, вони всі за нашою спиною, хай там танцюють, балдіють, живуть, усміхаються, кайфують. Ми для цього от зараз отут стоїмо. Зараз, на жаль, не так. І коли ми бачимо, як летить по планшету ця ракета, і ми на нервах. Тому що ми не розуміємо, куди ця тварина летить і куди вона прилетить. І це теж дуже важко, що ти не можеш вплинути. Тому нам дуже важко зараз, коли ми на щось не впливаємо. Ми не впливаємо на ці ракети, на жаль. І бійцям тяжко.